Вот. Ну, сказали, що це було неможливо. Може, зараз якісь ми вже правила є? Так, у вас є запитання уточнюючі? Чи вам зрозуміла ситуація? Ну, приблизно. Так, нам зрозуміло. Дякуємо вам дуже за дзвінок. Ми чекаємо далі дзвінків. 223-09-71. Говоримо про перепланування житла. Прошу. Доволі складна ситуація і поширена, в принципі, коли... Звертаються, так, до вас таке? Так, є така практика, тому що у приватних будинків у зв'язку із спадкуванням і багато інших причин є декілька власників. І, відповідно, нові власники хочуть перебудувати, добудувати, реконструювати приміщення. По законодавству, але тут треба розрізняти два аспекти. Перший – це юридичний, другий – це технічний. Тобто, чи можна технічно це зробити, чи можна це зробити юридично. Зазвичай технічно буває набагато легше дати відповідь, ніж на питання юридично. Тому що є декілька власників, от так само, як в даній ситуації, один може не давати згоду, тоді треба ділити будинок, виділяти, визнавати окремо частини. Тобто це тут без суду інколи буває дуже важко обійтись. Угу. З технічного плану тут все набагато легше, тому що викликаються спеціалісти, вони дивляться, кажуть, чи можливо, чи ні, свої якісь зауваження дають. Ну, в принципі, отак коротенько. А як, що порадимо зараз додзвонювачці? В даному випадку їй, мабуть, слід шукати хорошого юриста, який розбирається, тому що це питання більше не технічне, а юридичне. Угу. Тобто йти на консультацію, і я думаю, вона всі відповіді там зможе отримати. Я правильно розумію, що, скоріш за все, в суді треба буде це питання вирішувати? Якщо не вдасться мирно домовитись, тобто провести переговори правильно з співвласником, то треба буде йти в суд. Так, дякую. У нас є ще дзвінок. Добрий день, ви в прямому ефірі. Да, я слухаю. Скажіть. Добрий день. Так, добрий день. Це ви кажіть, ми вас слухаємо. Да, значить, є таке питання. Це не в одного в мене. В Києві біля житлового будинку ніякого ущерба, все зроблено погребок. Погреб є. Він є, все логічно, все нормально. А як це можливо, щоб зробити якийсь документ чи закон, щоб, ну, допустим, сплачував би там якийсь, це реально, це все, щоб ніяких питань, допустим, не було. Там ніяких, все, строю будинок, в строїтельній компанії працював, цей будинок новий, построєний, і там без ущерба ніяких проблем не було, погреб. От, як його зробити, щоб документально, і це все може і сплачувати, там якісь прийдеться. Так, так. Ми зрозуміли, дякуємо за запитання, ми зрозуміли. Прошу, якщо така перебудова у нас, що робити? Значить, дивіться, тут теж два варіанти. Якщо це все відбувається на власній земельній ділянці, ну, тобто є приватний будинок, і біля нього побудований там погреб чи щось таке, це одна процедура. Якщо, скажімо так, немає власності на землю, то тоді доволі проблематично узаконити. Угу. Розглянемо той випадок, що людина, коли є власником земельної ділянки, біля свого будинку там побудувала погреб, сарай, там, в принципі, що завгодно. В цьому випадку тут і дві, і юридичні процедури, і технічні. Юридичні в чому? Що це треба звертатись до Київради. Тобто це вже не узаконення перепланування, це фактично будівництво. Брати декларації, дозволи на будівництво, узгоджувати це все, робити проєкт і тоді його узаконювати. Угу. Тому що це фактично добудовується, ну, йде нове будівництво. Так, це вже фактично самобуд. Ну, будується не самобуд, це будуються нові об'єкти. Угу. Воно не заборонено нічого. Тобто це все можна зробити, але інша процедура. Так. А якщо це не приватна власність? Якщо не приватна власність, то якщо, наприклад, це багатоповерховий будинок і це у дворі, то, ну, скажімо так, на моїй практиці, мабуть, що це не вдасться. Тобто на початку 90-х багато людей легалізовували гаражі. Ну, от в старій частині міста є гаражі от у дворах будинків, там, угу. Ну, погреби рідше зустрічав, звісно.
то вдалося тоді їх легалізувати. Зараз ж майже ці всі процеси зупинені, тобто... Вже не але є інший варіант, тобто можна зробити ЖБК або ОСББ, тобто об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, і вони вже можуть оформити дану будівлю як, ну, або даний погреб як, ну, свою власність, тобто для обслуговування свого будинку. Угу. Тобто такий шлях можливий. Угу. Цікавий момент вирішення. У нас ще дзвінок. Добрий день, у прямому ефірі. Да. Доброго дня. Доброго. Я вам дуже вдячна, що у вас такі передачі вихід проходять. У мене таке питання, загаль коротеньке, але на два нюанси. Значить, у мене є хата, я власник хати селі, так? І у нас біля хати тільки коридорчик, наприклад. А ми хочемо залити фундамент і побудувати трошки віранду і трошки збільшити. Це перше питання. І друге питання. У мене два сарайчики маленьких, а ми хочемо, наприклад, той маленький сарайчик знести, а добудувати до цього більшого, але більшої площі. От питання. Чи потрібно це з кимось згоджувати, і чи потрібно це оформляти документи, і чи потрібно якісь дозволи на це? Дякуємо за запитання. Дякуємо. Прошу. Давайте з веранди почнемо. Да, значить, дивіться, тут питання насправді легке і ситуація легка. Перш ніж це все робити, краще оформити документи з самого початку, це все буде легко і просто. Угу. По новій процедурі звертаєтесь, вам все зроблять, візьмете першу декларацію про початок будівельних робіт, до цього підготуєте проєкт і... Можете проводити і будівництво веранди, і об'єднувати два сараї, і добудовувати там. Ну, але це там по умовам, з архітектором треба порадитись. Тобто, якщо воно все по умовам попадає, то будівництво можна провести доволі спокійно. Тобто, зараз процедура насправді дуже спростилася. Ну, давайте, якщо ми вже за це поговорили, давайте ми розкажемо конкретний алгоритм, як тепер можна це зробити, якщо ми ще нічого не переплановували, але просто хочемо зробити це законно. Тобто, дивіться, перший етап на сьогоднішній день який? Це ви шукаєте собі організацію, яка займеться вам створенням проєкту, ну, технічно. Тобто, всі будівлі або квартири мають технічний паспорт. Тобто ви приходите до них, з ними підписуєте два договори. Це, власне, на проведення робіт і на архітектурний нагляд. Тому що, ну, як архітектори, вони будуть спостерігати, щоб там правильно все було. Після цього вони готують документацію. Це проєкт, отримують на нього дозвіл і вам його дають. Необхідний пакет документів, з яким ви заповнюєте першу декларацію про початок будівельних робіт і подаєте його у дозвільний центр. Якщо я не помиляюсь, він на Дніпровській набережній. Угу. Після того, як дозвільний центр його реєструє, ви можете починати будівельні роботи. Як ви закінчили будівельні роботи, ви знов звертаєтесь до організації, з якою у вас укладений договір, вона вам знов готує документацію, ви подаєте вже другу декларацію про закінчення будівельних робіт і вам дають новий технічний паспорт. З цією декларацією і технічним паспортом ви на сьогоднішній день йдете або в реєстраційну службу, або в центр надання адмінпослуг чи особа, яка займається реєстрацією юридичної особи, або, що саме головне, до будь-якого нотаріуса. Тобто нотаріуси на сьогоднішній день також здійснюють реєстрацію. І вам проходить реєстрація ваших добудов, перебудов, поліпшень, покращень. Ну і вам дають вже готовий документ. Так, дякую. У нас є дзвінок. Добрий день, ви в прямому ефірі. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, в 80-ті роки я отримала квартиру однокомнатну. У мене за счет комнати була гипсова кладовка, вход з коридора. При ремонті я її вибросила. Вот. Значить, ніякими документами я це не оформляла. Значит, общая квартира не изменилась, опаливальная площадь, а только изменился размер комнаты. Когда это мне, как бы, или нужно мне это узаконивать, и когда это придется при продаже или при
там заповіт. Так, так, ми зрозуміли. Дуже дякуємо вам за запитання. Дякуємо. Чекаємо ми далі дзвінків. Номер телефону прямого ефіру 223-09-71. Ми говоримо про перепланування житла. Прошу. Це якраз той момент, коли ми вже зробили, так? Так, тобто на сьогоднішній день тут нічого страшного немає. Коли це може знадобитись? Тобто, якщо ви живете і не плануєте нікуди з'їжджати, можете спокійно далі жити. В принципі, ні на що критично це не вплине на сьогоднішній день. Проте, якщо ви хочете подарувати, продати, будь-яким чином відчужити квартиру, тоді вам треба легалізувати цю перепланування. Якщо ви хочете заповіт написати, в принципі, можете це дітям залишити, якщо у вас нема часу і натхнення. Якщо час і натхнення є, то так само можете прийти, вам на сьогодні зроблять документи. Алгоритм той самий, просто що ви ж роботи вже будуть зроблені. Тобто немає, а штраф потрібно буде якийсь сплачувати? Може бути там невеликий якийсь, тобто насправді на сьогоднішній день різниці ніякої немає. Чи ви зробили, чи не зробили, але просто поясню, в чому різниця, чому краще звертатись до перепланування. Тому що архітектор або інженер, хто прийде, він вам чітко скаже, чи можете ви це робити, чи в вашій квартирі таке можна, чи будинку робити, щоб його потім оформити. То, щоб не було такого, ви щось набудуєте, напереплануєте, там, проведете роботи, а потім вам прийдуть і скажуть, давай повертай назад. Угу. Тобто оце самий головний ризик. Або хоч проконсультуйтесь з особою, тобто це не юридичне питання, це технічне питання. А раніше юридично було, то що було багато узгоджень, там всього. На сьогоднішній день, знову ж таки, воно більше технічне питання. Угу. І тому просто краще спочатку проконсультуватись, вам розкажуть, що і як можна робити. Якщо вам інженер дав добро, сказав «будуйте», все, можете починати будівельні роботи. Дякую. У нас іще дзвінок. Добрий день, ви в прямому ефірі. Я можу спитати, да? Так, да, так. Добрий день. Скажіть, пожалуйста, от була построєна нова квартира, двухкомнатна, і в большій кімнаті була поставлена перегородка, тобто із двохкомнатної стала трьохкомнатна. Зараз ця квартира принадлежить моїй мамі, вона хоче робити дарственную на мене. Скажіть, які є проблеми і як можна це осуществити? Дякую за запитання, дякую. Прошу. Чи є тут проблеми? Питання в тому, яка перегородка. Тобто, наскільки я пам'ятаю, є два типи перегородок. Є, коли роблять перегородки з гіпсокартону, наприклад, ставлять там алюмінієвий каркас і обшивають просто гіпсокартоном. Є перегородки монолітні, тобто, коли їх роблять там з цегли. Фактично, це повноцінна стіна. Тобто, у будь-якому випадку, якщо ви зараз на сьогоднішній день будете продавати цю, дарувати квартиру, і у вас документи є старі, тобто є витяги, все, в принципі, вам це може і не знадобитись. Тобто, вам спочатку треба сходити до нотаріуса, якщо нотаріус скаже, що всі документи в порядку, і він проведе цю угоду, то можна навіть не заморачуватися з цього приводу. Але ви тоді будете робити новий технічний паспорт, і тоді ви вже можете, скажімо так, як новий власник, цим зайнятись. Угу. А в якому випадку? Тобто я так розумію, що може і не потрібно буде робити технічний паспорт? Так. Якщо, скажімо так, легка стіна і перегородка така, що легко демонтується, то... Ні, технічний паспорт треба буде будь-якому. Обов'язково, так? Так. На сьогоднішній день, тобто для укладання угоди він не треба, але коли ви вже станете власником, то вам тоді вже треба буде робити для себе технічний паспорт. Угу. Тобто, коли ви далі захочете розпорядитись своєю квартирою. Так, дякую. У нас є ще дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо, ви в прямому ефірі. Добрий день. Добрий день. У мене таке питання. Я проживаю в приватному будинку в Києві. Ще 30 років назад я зробив забудову. Я звертався в виконком районний.